Вітаю вас зараз, як завжди, на цю годину в ефірі телеканалу Ніс ТВ. Програма «Об'єктив сьогодні». В студії працює Любов Кіцул. І далі коротко про головні події середи, 10 листопада. Черговому підвищенню бути чи не бути? Чи буде прийнято рішення виконкому, це питання майбутнього. Миколаївські перевізники звертаються до мерії з вимогою підвищити вартість пасажирських перевезень. Аргументують таку нагальність ростом цін на автогаз. За порушення – адмінпротоколи. Більшість громадян не дотримуються відповідних елементарних і відповідних норм. На Миколаївщині працівники Держпродспоживслужби та поліцейські перевіряють підприємців на дотримання карантинних вимог. Приходять з рейдами до торгівельних комплексів, ринків та магазинів. Та запекла боротьба за першість. Треба успокоїтися, не треба переживати. В Миколаєві стартував 23-й кубок водолії зі стрибків у воду. Протягом 4 днів за перемогу поборються 80 спортсменів з 6 областей України. На рахунку миколаївців вже є нагороди турніру. Протягом доби на дорогах Миколаєва трапилась низка аварій. Окрім побитих автівок, в одній з ДТП є постраждалий, а також підхмелілий керманич. На проспекті Героїв України ввечері вівторка зіштовхнулися три автомобілі, які рухалися в напрямку Інгульського мосту. Неподалік торгівельного центру БМВ врізався в ЗАЗ. Від удару легковик відкинуло на ще одне БМВ, яке їхало попереду. В аварії ніхто не постраждав. Як з'ясувалося пізніше, керманич першого БМВ був на підпитку. Пройти обстеження на міст алкоголю чоловік відмовився, тому поліцейські склали адмінпротокол. А вже вранці середи дорогу не поділили москвич та Тойота. Обидва транспортних засоби рухалися Великою морською зі сторони Варварівки. На виїзді з мосту керманич Тойоти пригальмував, і саме в цей момент в нього врізався москвич. В ДТП травмувався водій Тойоти. Швидка забрала його до лікарні, повідомляє інтернет-видання «Новості Н». В адміністративно-побутовій будівлі на станції Миколаїв сталося загоряння. Рятувальникам вдалося приборкати вогонь в стислі терміни. Про пожежу на Новозаводській стало відомо у вівторок о пів на четверту вечора. Приборкати займання були направлені відділення двох пожежно-рятувальних частин та чергова зміна оперативно-координаційного центру. Вогонь охопив кабінет на другому поверсі та розповсюдився на площу 15 квадратних метрів. Відтак існувала загроза, що загорітися можуть і сусідні приміщення. Рятувальники ліквідували пожежу за півгодини. Причини її виникнення встановлюються. Махінації на мільйони гривень. Прикордонники викрили злочинну схему з вивезення за кордон дорогоцінних та кольорових металів. Нині організатором оборудки оголошено про підозру. Обшуки відбувались в 4 областях, в тому числі і на Миколаївщині. Так, прикордонникам стало відомо, що група ділки, вихиляючись від сплати податків, вартісний брухт вивозили у Польщу як електрообладнання. Натомість отримали відшкодування податку на додану вартість. За попередньою оцінкою, протягом 2020-2021 років фірмою-експортером відшкодовано ПДВ на загальну суму понад 65 мільйонів гривень та подано заявку на відшкодування ще 26 мільйонів. Правоохоронці провели 18 обшуків у Київській, Львівській, Миколаївській та Волинській областях. Вилучили документацію та техніку, що можуть бути доказами у кримінальному провадженні. У одному логістичному центрі виявили понад 320 тонн вантажу в палетах, який був підготовлений для відправки у Польщу. Одну з партій на суму 120 тисяч євро затримали в пункті пропуску Ягодин безпосередньо під час спроби вивезення з України. Понад 23 тисячі нових хворих на ковід додалось по Україні за минулу добу. На Миколаївщині тим часом новий антирекорд. За минулу добу занедужило 1067 людей. З них більше половини виявили саме в Миколаєві – 581 випадок, 82 хворих – Первомайську, 25 інфікувалося в Южноукраїнську, по двоє недужих – Вознесенську та Очакові. Ще 375 осіб з ковідом зареєстрували в інших районах Миколаївщини. За минулу добу подолали коронавірус 525 пацієнтів. 35 жителів Миколаївської області померли від наслідків. У Міністерстві охорони здоров'я запровадили ковідну амністію. Відтепер щепитися від коронавірусу зможуть і власники липових сертифікатів. Єдина умова – повідомити, звідки з'явився підробний документ. Це для тих людей, які незаконним шляхом отримали сертифікат про вакцинацію, але вони одумались і хочуть провакцинуватися. Вони можуть звернутися до свого сімейного лікаря, надати інформацію, де вони отримали цю незаконну форму, і провакцинуватися, і внести зміни до свого ковідного сертифікату. Тому тільки вакцинальна кампанія, тільки вакцина зможе переломити те зростання
захворюваності, яке ми спостерігаємо зараз в Миколаївській області. Тим часом у Первомайську продовжуються рейди мобільної групи на чолі з головою райдержадміністрації Сергієм Саковським. Співробітники Держпродспоживслужби, поліція та представники Первомайської територіальної громади перевіряють на дотримання карантинних норм суб'єкти господарювання. Голова адміністрації Первомайської. Ми в складі комісії перевіряємо дотримання карантинних вимог щодо красної і червоної зони. Ви можете показати один із документів, який дає право вам працювати? Негативний тест, а це у мене, що є антитіла. Так, негативний тест. Стоп, нас антитіла не цікавлять. Дата отримання 8.11. Сьогодні у нас 9. Тобто він дозволяє вам через 72 години, тобто після 11 числа, тобто в четвер, вам вже треба буде або повторний робити, ви знаєте, так? Да? Голова районної державної адміністрації, давайте ми штрих-код, чи дійсно є, так? Да? Є. Все, Олег Анатолійович, да, є, да, дякую, все. Дякуємо вам за службу. Саме так виглядають планові перевірки мобільної групи на чолі з головою Первомайської районної адміністрації Сергієм Саковським. За словами чиновника, сидіти в кабінеті в час, коли треба діяти, він просто не зміг. З 23 жовтня таких перевірок по всьому Первомайському району було здійснено близько 300. В результаті складено 28 протоколів щодо недотримання карантинних правил. Подібні заходи стимулюють населення більш відповідальніше ставитись до правил і обмежень, діючих під час червоної зони епіднебезпеки. Втім, незважаючи на критичні ситуації, люди й досі доволі легковажні. Більшість громадян не дотримуються відповідних елементарних і відповідних норм в громадських місцях, не носять маски, не дотримуються соціальної дистанції, не вакцинуються. Тому на сьогоднішній день в лікарні знаходиться 99 чоловік, щодня 3-4 людини помирають, тому ситуація дуже критична. Остання з перевірок проходила по об'єктах, що територіально відносяться до Грушівського старостинського округу, голова якого Олександр Бадера особисто взяв участь у профілактичних заходах. Разом з комісією проводимо роз'яснену роботу серед підприємців щодо дотримання карантинних норм. Якщо будуть виявлені порушення, будуть складені адміністративні протоколи відносно порушників. І таких протоколів серед 84 суб'єктів господарювання, перевірених робочою групою, було складено 5. Здебільшого підприємці мають сертифікати про вакцинування або ПЛР-тести, бо хочуть працювати законно. Ті, хто чисто принципово не вакцинуються, ігноруючи карантинні вимоги, побачивши на горизонті перевіряючих, зачиняють власні магазини. Від коментарів на камеру відмовляються, надаючи перевагу словесним обуренням на сторінках соцмереж. А тим часом перевірки триватимуть, і в поле зору комісії потраплятимуть нові об'єкти. Катерина Пасічник, Олег Пасічник, спеціально для програми «Об'єктив сьогодні». Готуємося до чергового подорожчання проїзду. Миколаївські перевізники почали масово звертатись до мерії з проханням підвищити тариф на пасажирські перевезення. Про це стало відомо в ході засідання виконкому міськради сьогодні, 10 листопада. Не пройшло і півроку. Ледве встигли миколаївці звикнути до діючої ціни за проїзд у 7 гривень, як маршрутники знову заговорили про підвищення тарифу. Цього разу нагальність питання аргументують ростом цін на автогаз. Вони вже починають звертатися, починають процедура звернення щодо перегляду тарифу. Ми будемо це робити, переглядати, але наскільки, як, що і чи буде прийнято рішення виконкому, це питання майбутнього. Я просто повідомляю про те, що такі звернення вже поступили на розгляд виконавчих органів Ради. А між тим, до самих маршрутників у миколаївців купа запитань. Зокрема, зараз, під час карантинних обмежень, коли в салоні перевозять пасажирів за кількістю сидячих місць, проте на маршрути виходять не всі автомобілі, заявлені перевізниками задля участі у конкурсі. Міська влада, звісно, може перевіряти та вживати заходів до них за порушення умов договору. Проте практика показує, що це кардинально картину з пасажирськими перевезеннями в місті не міняє. Одна надія, каже перший віце-мер, на комунальний автопарк. Найефективніший чинник – це максимальне забезпечення міста власним комунальним транспортом, що зараз активно відбувається, і дуже розраховуємо ми на наступний рік, де має бути вже якраз і основні такі зміни, які побачить ця громада.
замість шкіл, гімназії та ліцеї. Освітня реформа змушує органи місцевого самоврядування приводити мережу освітніх закладів у відповідність до нових вимог. Школи, що не набирають учнів у 10-11 класи, незабаром переформатують у гімназії. Відповідний проект Миколаївське міське управління освіти вже готує до винесення на сесію міськради. Для подальшого функціонування у якості ліцею навчальний заклад має набрати щонайменше по дві паралелі старших класів. Проблема в тому, що віддалені мікрорайони такої кількості учнів не мають, хоча початкова та середні школи тут заповнені під зав'язку. Освітяни заспокоюють. Скорочення кількості шкіл в місті не планується. Що ж до подальшої їх роботи у випадку, якщо не знайдеться мінімально необхідної кількості старшокласників, є варіант – отримання міжнародного договору. Такий досвід у Миколаєві вже є, а Тернівська школа якраз намагається укласти таку угоду. Відповідно до чинного законодавства, ті школи, які працюють за міжнародними договорами, але однозначно вони повинні бути нострафіковані через Міністерство освіти і науки України, вони можуть бути ліцеями з 1 по в майбутньому по 12 клас. І наостанок про спорт. У Миколаєві стартував 23-й кубок «Водолій» зі стрибків у воду. 6 областей, 80 спортсменів і 4 дні змагань. Миколаївці відзначились нагородами вже у перший день турніру. Традиційний турнір, який проводиться з часу заснування комплексу плавальних басейнів «Водолій», цього року зібрав близько 80 спортсменів із 6 областей України. Окрім миколаївської збірної, на змагання приїхали спортсмени із Дніпропетровської, Харківської, Донецької, Львівської і Запорізької областей. Представлені всі групи, від самих маленьких. Група Е, Д, С і відкрита група. У нас присутні взрослі, у нас спортсмени будуть виступати. Миколаївську команду представляли 20 стрибунів. Вже в перший день вони відзначились завойованими медалями. Поліна Мишкіна стала бронзовою призеркою на метровому трампліні, а Роман Галікберов виборов золото у стрибках з вишки. Знову Роман відзначився у синхронних стрибках з метрового трампліну. Разом із колегою Яном Каплічанком вони здобули срібні нагороди. Более сосредоточена вот с партнером, если партнер не пойдет, ну, уже как бы ничего не сделаешь. Компанію на п'єдесталі їм склав ще один миколаївський дует – Валентин Тріщан та Іван Дружинський. З результатом у 202,5 бали вони стали чемпіонами. Ти прыгаєш, будто на розмінці. Треба успокоїтися, не треба переживати. Самое сложное для нас – це 2,5 вперед, а в цілому так все. Для нас було легко. У цій же віковій групі серед дівчат перемогу виборювали представниці Запорізької і Харківської областей. Золото і срібло дістались запорізьким дуетом. Бронза – у харків'янок. Чемпіонки кубку Аріна Поваляєва і Поліна Волошина вже досить довго стрибають синхрон. Щоправда, переважно з триметрового трампліну. Однак і на незвичній для себе висоті розраховували на медалі. Кожен прыжок треба його, треба хорошо виконати і... Там уже далі, щоб було більше результату. Усі, хто піднімався на п'єдестал, отримували грамоти, медалі та кубки, тож не приховували радості перемоги. Єдине, що засмучувало – відсутність глядачів на трибунах. Дуже сумно, що в час пандемії нема такого резонансу, ми не можемо запрошувати глядачів. Таким чином ми втрачаємо десь дітей, котрі не приходять просто до секції, да, та батьки їх, за їхнє життя хвилюються. Важливо проводити, важливо анонсувати це. Пандемія, я вважаю, що це не назавжди, може роки три ще, але ж нам це треба пережити і не зупинятися на досягнутому. Кубок «Водолій» триватиме 4 дні, боротьба обіцяє бути запеклою, а про інші нагороди наших стрибунів у воду дивіться докладніше у неділю у програмі «Вулиця спортивна». Тетяна Коренківська, Ігор Федчишин для «Об'єктиву». І це були всі події середи, 10 листопада. В студії працювала Любов Кіцул. Більше цікавих новин та свіжих коментарів ви можете дивитись на сайті каналу, також на сторінках у Фейсбуці, Ютубі та Інстаграм. Будьте завжди в курсі актуальних подій. На все добре, бувайте!